тобі, славетна батьківщина, в віках прославлена країна, яка журбу і радість мала, присвячено віршів чимало. Письменники й поети вічно гарної долі тобі зичать, чарівним пензлем живописці в мистецтві залишають місце, благословенній тій країні, яка од віку й донині серця народні полонила, бо неосяжна, рідна, мила. За тебе, моя батьківщино, до неба молитви всі линуть, аби журба твоя скінчилась, і ти, немов, знов народилась. Ми молимось усім народом, аби вже зараз, а не згодом, запанував нас мир та спокій віднині і на безліч років.